Wiesz, i to jest gorsze jak rozładowanie tira, wiesz? To tak, jak sobie wyciągnę się zrobię. Mnie to nie potrzeba. Co to potrzeba, to komprozamy to wszystko i tak. Dobrze, dalej, to dziękuję ci za prezent, bo właśnie nam brakowało takiego dobrego tira. Wiesz, jak masz takie ładunki, to wysyła. Co to jest? Necikały ci dwie rzeczy. Де там воно є на складові, бо я не орієнтуюся чесно. Мені треба водіям пояснити, куди вони мають це розвивати. Спасибо, 20. Приїхала наступна фура з Ланцута і їде то до Києва. Взяти для біженців лопаки. Безпосередньо найтяжчі моменти. Запаковані, підписані, ніхто не має права нічого розривати. Ясно? Ясно. Ваше є щось з лузом і так далі. Тому що потім ті розривані палети, ми потім не знаємо, як пов'язати і до чого і так далі. Окей. Чекаю. Хлопці зараз грузять допомогу від лицарів Колумба для Києва. Їдете у нас Книлів, там грузимо на вагон і поїздом їдуть все до Києва. Там мер міста Віталій Кличко буде приймати цей груз. Лицарі будуть передавати його найбільш потребуючим. Їде їжа, їдуть вбрання, вода. Сьогодні 21-й день російсько-української війни, і лицарі Колумба зараз підготували допомогу для Києва, а конкретно за зверненням Київської державної адміністрації мера Віталія Кличка. Ми зараз збираємо цей вантаж. Насамперед, це продукти харчування, медикаменти та засоби першої необхідності, засоби гігієни. Ці машини, які зараз вантажаться, вони будуть відправлені на вокзал і за допомогою залізної дороги доставлені до Києва. Зараз моє місце служіння є тут, у Львові, як помічник архієпископа Мічислава Мокрицького. Як виглядало моє служіння до 24 лютого і після? Ну, це можна сказати, що якби дві різні реальності. Тобто 24-го я був єпископом, який звершував своє служіння по парафіях, відвідував різні громади священників і займався багатьма справами, особливо богопосвяченими і різними потребами церкви. А від 24-го, від моменту розпочаття війни Російської Федерації проти України на нашій території, моє серце якось так дуже глибоко появилось бажання віддати повністю себе і тих, які разом зі мною працюють, служінню потребуючим. Насамперед ми почали допомагати тим, які чекали в чергах на кордоні, щоб їм довести відповідні поживу, воду, і щоб вони могли доїхати живими і здоровими до місця призначення. А потім ми перекинули всі наші сили для того, щоб відправляти гуманітарні грузи, допомогу там, де є найбільша потреба. Тобто маю на увазі міста, які зараз є під активними обстрілами, чи є вже окуповані, де люди дійсно потребують цього щоденного хліба і цього, що необхідне для життя. Ще біскупе, скажіть, будь ласка, скільки вже відправили і скільки зараз просто сортується, скільки зараз збирається? Тобто ми вже відправили близько 60 фур, якщо так порахувати по фурах, в напрямку сходу. Різними шляхами, тобто це і поїздами, і фурами, і малими транспортами, мікроавтобусами. І зараз, на даний момент, на сьогодні, те, що можу сказати, десь близько
10 фур є, які зараз розвантажуються, сортуються, або які є на етапі до доїзду тут до Львова, де будуть відразу переправні. Тобто ми стараємося, щоб те все, що приходить, воно тут не було, не залишалося, тільки відразу було відправлене там, де дійсно є потреба, щоб люди, які зараз знаходяться в скруті, мали цю необхідну допомогу. А що зазвичай це є? Це є там, можливо, медикаменти, скажімо, військова амуніція, якісь там гігієнічні засоби, їжа? Тобто з військовими, жодними амуніціями ми не маємо жодної справи. Тобто насамперед те, що просять, це є продукти харчування такого швидкого і довготермінового. Це медикаменти, одяг і засоби особистої гігієни. Ці транспорти, які приходять різні. Найбільше зараз приходить одягу. Ми знаємо, що цей одяг буде потрібний вже, можна сказати, буквально на днях. Але зараз найбільша необхідність є в їжі і в медикаментах. Це про що найбільше просять. Ну і засоби гігієни. Це теж стараємося до кожного транспорту якусь там частину цього завантажити.